Людмила з чоловіком зараз єдині мешканці невеличкого села Степове. Коли населений пункт потрапив в окупацію, місцеві повиїжджали. Майже півтора року у селі не було електроенергії. Сюди складно возити продукти та ліки через обстріли. Проте подружжя відмовляється залишати свій дім. Та ну живемо потихеньку. Як то добираємося в магазин, кого спросимо, хтось привозить. А так і живемо. Хата розбита, не вікон, не дверей. Хоча селя, як і інші будівлі у Степовому, мов решето. Покрівля побита уламками від російських снарядів, і полатати її самотужки годі. Тож під час дощу зі стелі течуть струмки. Кром, дірки, оце, що тут стріляли. Там стріляли, там он пліту теж розбилося. Ось такою як позамазували, воно все тече, там тече. Вікон немає ніде. Рани всі побиті, вон навскрізь. Та нині у хаті подружжя трохи повеселішало. У село повернули електроенергію. І це не було просто, кажуть енергетики. Адже на окремих ділянках через ворожі обстріли лінії були повністю знищені. Повністю була замінена шафа конкретної трансформаторної підстанції і трансформатор, так як вони були пошкоджені внаслідок бойових дій. Також по 0,4 кВт було виконано заміну проводів майже 800 метрів. Щоб відновити лінії, що живлять кілька сіл Чкалівської громади, зокрема і Степове, знадобилося майже півроку роботи. Чому так по часу було дуже довго? Тому що одним із моментів опасності було те, що ця ділянка, де проходила лінія електромереж, підстанції 0,4 кВт, високовольтні електричні мережі, вони були так щільно заміновані, і неможливо безпечно було виконувати роботи. Саме тут, на території Чкалівської громади Харківщини, точилися жорстокі бої. І після деокупації територія не стала безпечною. Тут багато роботи для вибухотехніків. Після бойових дій наша громада була на сьогоднішній день сама забруднена вибухонебезпечними предметами Харківської області. Село Граково – це на сьогоднішній день саме заміноване село України. Втім, попри небезпеку і тривожні повідомлення про каліцтво або й загибель земляків, у Гракове повертаються жителі. Хтось, щоб якнайшвидше відновити зруйновану домівку, а хтось, бо втомився поневірятися по чужих оселях. І зараз у Граковому мешкає зо 200 людей. У Степове ж здебільшого селяни приїздять, щоб навідати будинок. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».